Я ще маленький був, мені мама розповідала, що я бігав і говорив: «Мамо, я буду шеф-поваром». Це міоелектричний протез. Зажимаєш біцепс, він зжимається, зжимає руку. Легенько отак зробив, він опустився. Сильно затримав, він піднявся. Я коли був маленький, по-перше, я любив поїсти. По-друге, в мене батько, він не кухар, але в нього, як від природи, він вмів дуже смачно готувати. Він із простих продуктів міг зробити дуже смачну страву. Мені подобається працювати з м'ясом, на грилю робити, маринувати. Це був звичайний день, прокинувся, підійшов до балкону, там просто ці були дрова. І, виходить, прямо у балкон прилетів снаряд. Я відлетів там до вхідної двері аж прям. Потім, ну, якось на адреналіні встав і пішов, спустився на перший поверх. І в мене просто не було вже сил, я просто сів. І, слава Богу, там прибіжали знайомі. Відразу як, ну, почули, що, ну. І вони вже побіжали за допомогою, покликали військових. Військові прибігли, дали першу медичну допомогу. Я тоді вже змирився, що я там, ну, помру. І тут раз я вже живий і лежу. І я навіть тоді, коли мене евакуювали, я кажу: пофіг на ту руку, я ще хочу жити. І ось саме це дає такий поштовх якийсь, щоб жити далі. Дзвонили, сказали, що вже все, там, ну, будеш лягати на протезування. Я навіть потім подумав, а на що мені той протез? Ну, воно якось, я звик вже однією рукою. Коли мені тільки його наділи, мені взагалі було, ну, незвично, що тут щось є взагалі. Спочатку було важко. Воно все натирало, ну, набрякало. Але зараз набагато краще. Я, якщо чесно, сам в шоці був, що я вже, ну, працюю на роботі. Отримав протез десь тижні півтори тому, і раз я вже на кухні готую. І відповідно вони потрібні нам, а ми їм. Ми повинні з ними співпрацювати, розуміти, що, які в них потреби, що ми можемо допомогти, як ми можемо їх залучити чим більше до роботи, бо вони більше так стимулюють, не дають так якось, не знаю, знецінювати цю роботу і знецінювати той час, який в нас є. На межі між життям і смертю, то якось, ну, переоцінюєш життя. Ось, ну, навіть якщо там в тебе немає однієї кінцівки, ти все одно будеш цінувати, ну, те життя.